Вітаємо з України. У студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні в Україні відзначають День телебачення, радіо та зв'язку. Вітаємо всіх причетних до цього свята і продовжуємо далі разом тримати свої фронти. Про головне на цю годину дивіться далі у випуску. Виготовляють окопні свічки та вітамінні смузі для захисників. Освітяна Новомосковська міцно тримають волонтерський фронт. Приватні дитсадки сьогодні – альтернатива чи безвихідь? В етері відкритого спецрепортаж про дитинство, яке спочатку вкрав ковід, а тепер війна. Камери для новинних репортажів їм замінили екрани до бойових дронів. А за зброю тепер не тільки слово. На захист рідної землі від російської агресії стали журналісти, оператори, режисери. І про це та інше більш детально. Дані про Дніпропетровщині тривають аварійні відключення електроенергії. Попередні графіки зараз не діють, тож знеструмлення може статися у будь-який час. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Водночас критична інфраструктура регіону заживлена. Енергетики кажуть, енергосистема країни знесилена російськими ракетними ударами і не витримує навантаження. Відключення необхідні для того, щоб стабілізувати мережу та запобігти аваріям. Тож вмикаємо режим тотальної економії і тримаємо повними зарядні пристрої. Через ракетний обстріл об'єктів інфраструктури Дніпропетровщини правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». За даними слідства, 15 листопада Збройні сили РФ, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, завдали ударів по енергетичному об'єкту Кривого Рогу. Крім того, внаслідок ракетної атаки у Зеленодольську частково зруйновано інфраструктуру приватного господарства. Зараз на місцях працюють прокурори, слідчі та експерти, які фіксують докази чергових злочинів держави-агресорки. Якщо ви стали свідком воєнного злочину Росії, фіксуйте та надсилайте докази до офісу Генпрокурора warcrimes.gov.ua. Мають бути готові до перших заморозків. Дніпровські комунальники продовжують відновлювати об'єкти інфраструктури та будинки, що постраждали через ракетні обстріли росіян. З початку війни снаряди ворога понівечили у Дніпрі 21 навчальний заклад. Зокрема, наприкінці вересня в одній зі шкіл міста через ворожу атаку вибило майже 70 вікон та були пошкоджені 1,5 десятка дверей і сходи. Нині ремонтні роботи на фініші. Їх планують завершити протягом 2 тижнів. Того ж дня пошкоджень зазнав і один з дитячих садочків Дніпра. Внаслідок вибуху в нас пошкоджено 360 квадратних метрів вікон, 11 дверей та кілька склопакетів. А зараз тривають роботи з встановлення вікон і інших будівельних робот. Під час ворожих ракетних обстрілів зазнала руйнація і багатоповерхівки Дніпра. У житлових будинках поряд з місцями влучання вибухова хвиля вибивала під'їзні шибки та вікна у квартирах. Осколки посікли фасади та балкони. Деяким будівлям пощастило більше. Зараз в одному з таких будинків на житломасиві Придніпровськ працюють комунальники. Вони міняють міжсходові вікна у під'їздах на металопластикові. В цьому будинку з моменту його будівництва вікна стояли ще дерев'яні з звичайним склом, які були. Вони вже давно по планам були в нас на заміну, але вибухи, які відбулися неподалік, дуже пришвидшили цей процес. Оскільки було вибито десь відсотків 30 вікон, було прийнято рішення замінити всі їх на металопластикові. Дніпро передасть гуманітарну допомогу Херсону. Це одне з рішень, яке ухвалили сьогодні депутати на черговій сесії міськради. В автівки, що поїдуть до звільненого ЗСУ міста, завантажать питну воду, тушковану яловичину та свинину, дитяче харчування і рибні консерви. Крім того, депутати також проголосували за дерусифікацію ще 7 топонімів. Тож вулиця Космонавта Комарова носитиме ім'я Героя України Олександра Кукурби. Це український льотчик-штурмовик, який загинув 26 липня 2022 року у Дніпропетровській області. Сквер Клочка в АНД-районі перейменували на честь Максима Семенова, засновника та президента Дніпровської асоціації велосипедистів і асоціації екстремальних видів спорту. Максим загинув 8 травня в боях на Донеччині. А вулиця Петрозаводська відтепер незламна. Поставлена крапка і в питанні з Пушкіним. Одноіменний проспект у Дніпрі назвали на честь української письменниці та культурної діячки Лесі Українки. Загалом у рамках дерусифікації в місті перейменували понад 100 топонімів.
Сьогодні Дніпро став ще більш українським. Ми позбавляємось від цього імперського, а Пушкін – представник саме імперської, такої російської, так званої культури. Ми хорошо відносимося до перейменування вулиці, тому що на вулицях нашого Дніпра будуть стояти пам'ятники не Пушкіну, а Лесі Українки. Тому що, в принципі, це наші з вами, так сказати, поети, герої. Ми з удовольствием изучаємо літературу эту в школі, і все, і відходимо немножко від всієї цієї русифікації. З удовольствием будемо ходити по вулиці Лесі Українки. Також на сесії депутати внесли зміни до правил паркування. Відтепер кермувальникам забороняється паркуватися та ставити автівки у дворах, безпосередньо поблизу під'їздів будинків, стадіонів, дитячих та спортивних майданчиків, на зелених зонах тощо. Профільному департаменті міськради наголошують, рішення ухвалили через почастілі випадки неналежної парковки, що порушують права дніпрян на вільне пересування тротуарами та заважають проїзду комунальної техніки. За дотриманням правил стежитимуть представники інспекції з питань паркування. Приватне дошкілля. Поки через війну більшість комунальних дитсадків Дніпропетровщини не приймає дітлахів, альтернатива – садки приватні. Поки перші з безпекових міркувань практикують виховання онлайн, другі приймають очно. Для батьків, які не мають можливості сидіти з малечою вдома чи залишати її на родичів, приватне дошкілля – то порятунок. Платити готові, бо воліють, аби дитина розвивалася серед однолітків, а не через веб-камеру. І якщо повноцінного укриття в закладі немає, на дві стіни під час сирени теж зголошують. Як то кажуть, нема чобіт, зуває по столи. Про дитинство, яке спочатку вкрав ковід, а тепер війна, далі в нашому спецрепортажі. Сонечка, який клас тобі? Який клас тобі? Ти, так? Яка в нас з тобою кулька? Якого кольору пластилін, ти знаєш? Голубий. Так само 4-річна Софійка ліпила, малювала та грала й до Великої війни, тільки в дитсадку комунальному. Задовольняли і вихователька, і група, і умови, розповідає мати. Та нині їхній садок виховує дистанційно. Я сама могла би з нею займатися, але дати таку стабільність занять, дати таку динаміку, розвиток, як тут, я б не могла сама. От, власне, тому було прийнято таке рішення водити її в приватний садочок. Такий же вибір зробила і пані Олена, багатодітна мати проти домашнього виховання. Переконана, воно додає проблем, аніж має зиск. Ну, так як у нас троє дітей, і один в школі, двоє в саду, одновременно онлайн я не можу зі всіми займатися, тому іменно нашій сім'ї, ну, к сожалению, це не підійшло. Нужно було искати какой-то другой варіант. Ну, от ми знайшли такий вихід, то есть частний дитячий сад. В умовах війни, коли практично всі комунальні дитсадки перейшли в онлайн, для батьків, які працюють і не можуть виховувати малечу вдома, приватне дошкілля – то вихід. І це попри те, що приватний садок б'є по гаманцю. Якщо дитина зостається на півдня, то середній місячний чек – 8 тисяч гривень. І вдвічі дорожче, якщо на день повний. За такі гроші дітлахи мають почуватися і в безпеці. Тут є такі певні обмеження. Або передбачено укриття відповідно до вимог до нього, або є можливість переходити за короткий час в спеціалізоване укриття. Тобто воно може знаходитись не в садочку, а поблизу. Ми обдзвонили з десяток дитсадків у Дніпрі, які позиціонують себе як приватні. На відміну від комунальних, вони приймають дітей, бо начебто мають необхідні безпекові умови. І життю дітей нічого не загрожує. Коли тривога, всі дітки спускаються у наше приміщення на нульовому поверсі. Там у нас є і душова кабінка, і туалети є, і є водичка. Якщо тривога вмикається на сон, то ми діток не будемо. Та засвідчити безпечні умови зголосився лише один приватний садок на базі освітнього центру «Логос». Новий ячик. Жира. Давай, ти знаєш, що це за буковка? Видно тобі? Так, це голосна чи приголосна? Приголосна. Чого приголосна? Тому що її не можна проспівати.
Правильно. Дитсадок ми відкрили якраз, коли війна вже почалася. Це був рівень необхідності. Ми почали бачити, що батьки звертаються за допомогою, що давайте відкривайте садочок. Керівниця не приховує, спеціально обладнаного сховища у приміщенні немає. Натомість є спеціально обладнана кімната. Там зазвичай і укривають малечу, коли звучить сирена. Ми завжди використовуємо правило двох стін. Тут ми облаштували ось таку кімнатку. У нас тут є коврик, іграшки, де діти можуть погратися. Ми з ними проводимо різні ігри. За дітей несуть відповідальність їх батьки, і вони приймають рішення. Є певний дозвіл, який дозволяє нам використовувати правило двох стін. Також на кожній філії в нас є повідомлення, де знаходиться найближче укриття до цієї філії. Це, як зазвичай, 5-7 хвилин. Чому одні садки мають бути з укриттям, а іншим достатньо двох стін? Справа у відповідальності. І в тому випадку несе відповідальність власник. Але ж в випадку комунальних закладів власником є органи місцевого самоврядування. А в випадку приватних закладів – це власник. Він дає батькам гарантії. Батьки мають розуміти, цей заклад як працює, що там з дітьми будуть робити, як буде реагувати заклад, куди будуть вести дітей під час повітряної тривоги. За даними Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації, ліцензію на приватне дошкілля офіційно мають лише 8 закладів Дніпра. Щодо комунальних, то наразі в регіоні працюють 719 садків, з них дистанційно 676. 31 заклад приймає малечу очно, 12 – за змішаною формою. Тож, який сад обрати на розсуд батьків? Кажуть, ризики є всюди. Тому готові в умовах війни виробляти нові навички життя. Ми всі зараз живемо в такий час, коли розумієш, що ти не день в безпеці. І ти, по суті, живеш у відкладеному житті. Карантин нас вже навчив, що ти чекаєш, але як наслідок все одно життя минає. І дітям, людям потрібна соціалізація, спілкування. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».Кам'янське – одне з небагатьох міст регіону, де дошкільні заклади приймають дітлахів віч-навіч. Таких садків 28. Там є тимчасові укриття. Як у Кам'янському вдалося створити безпечні умови для малюків, дивіться в наступних випусках новин. До 1 мільйона гривень на розвиток власної справи можуть отримати ветерани та родини полеглих захисників України. Кошти виділяє Український ветеранський фонд. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там зазначили, фонд повторно запустив програму фінансування бізнесу «Варто 2.0». Найбільш перспективні проєкти оберуть на конкурсній основі. Подати заявку можуть ФОПи та юридичні особи. Переможці отримають від 500 000 до 1 мільйона гривень. Дедлайн подання заявок – 26 листопада о 18. Результати оголосять у грудні. Подробиці на сайті військової адміністрації. Понад 1 100 000 рецептів виписали мешканцям Дніпропетровщини з початку Великої війни. Препарати за програмою «Доступні ліки». Переважна більшість з них люди вже отримали безкоштовно або з невеликою доплатою. Про це повідомили в Східному міжрегіональному департаменті Національної служби здоров'я України. Серед доступних ліків – препарати від серцево-судинних хвороб, діабету, розладів психіки та поведінки, епілепсії, бронхіальної астми, а також для профілактики інфаркту та інсульту. Загалом у переліку понад 400 лікарських засобів. Щоб отримати ліки, пацієнти із хронічними захворюваннями мають виписати електронний рецепт у сімейного лікаря, а потім звернутися з ним до аптеки. За програмою «Доступні ліки» на Дніпропетровщині працюють понад 1200 аптек та аптечних кіосків. Зігрій серце захисника. Освітяни Новомосковська виготовляють окопні свічки та вітамінні напої для військових. Усе, аби навіть на фронті наші хлопці відчували, що про них піклуються. Як іде процес та скільки вже встигли виготовити у нашому сюжеті. Ще рік тому ці класи були переповнені дітьми, а тепер лише освітянами. Та й вони приміряли на себе новий образ – волонтерів. Спочатку війни усі як один допомагають військовим. Перше, за що взялися – окопні свічки. Що треба робити, будемо все робити, аби тільки скоріше війна закінчилась. Ми кожну свічечку заговорюємо, кажемо, все для вас, хлопці, щоб ви зігрілись, щоб вам було тепло і світло, тому що в цих окопах дуже темно. Допомагаємо нашим
воїнам, щоб їм було там світло в окопах, з теплом, з любов'ю. Хочемо якнайшвидше перемоги, щоб вони повернулися додому. Відтак, з початку війни виготовили вже більше 1500 свічок. Матеріали на вироби збирають усім містом. Приносили бляшанки, парафін, віск, навіть з огарочки свічок приносили, говорили, нехай хоч крапелька, але допоможе нашим хлопцям-солдатам. Тому дійсно всі з задоволенням допомогли, відкликнулися і працюють щодня для нашої перемоги. Одна така свічка може горіти від 3 до 4 годин. Однак і це справжній порятунок, кажуть освітяни. Від захисників отримують вдячні відгуки. Вони кажуть, ви нас просто, каже, спасаєте цим. Ну, от сутки двоє сидіть у бліндажі, він каже, холодно. Коли темніє, і вони ми запалюємо ці свічки, каже, ми відчуваємо, каже, вашу підтримку, ваше тепло, бо ми знаємо, що це робили наші люди. З нашого міста, що ви за нас переживаєте, а наша підтримка для них дуже важлива. Однак на самому лише теплі та світлі не зупинилися. На фронт відправляють власноруч виготовлені вітамінні коктейлі, головні інгредієнти якого – лимончик, імбір і мед. Ми ж стараємося, прилажуємо свої, як кажуть, сили, щоб вже свою любов, щоб вже скоріше була перемога. Вітамінні смузі не лише смачні, а й корисні. З них можна робити чай або просто ласувати ложкою. На кожну банку клеять маленькі дитячі малюнки. На них зворушливі написи «Дякуємо за ранок». Освітяни говорять, планують робити ще краще та масштабніше. Процес системний, він цю окопну свічку удосконалює. Нам хлопці говорять, що чогось більше, чогось менше. Парафін краще, ніж віск. Об'єм такий краще, ніж попередні. Тому ми максимально вдосконалюємо наш продукт, якщо його можна так назвати, щоб було для хлопців якнайкраще, якнайзручніше. Однак педагоги не забувають і про основну роботу. Продовжують навчати дітей онлайн, проводити уроки та виховувати дошкільнят. Проте, як тільки з'являється вільна хвилинка, одразу за волонтерство, аби наші захисники якнайшвидше з перемогою повернулися додому. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Несполохливого десятка. Саме такі наші майбутні поліцейські. Ще навчаючись, студенти Державного університету внутрішніх справ вже оберігають спокій жителів Дніпра. Днями курсантка Анастасія Глушко затримала агресивного хулігана, а її однокурсник Євген Кафаров врятував від самогубства молодика. Як усе було та що відчували, розповіли наші Ніколь Савченко. Тут лежав чоловік, голова його була на рейках, а тіло там от в траві було заховане, тут навіть трава прим'ята, видно, де він лежав. Я зрозумів, що чоловік хоче покінчити життя самогубством. Того вечора третєкурсник Євген повертався додому трамваєм. Не доїхавши до зупинки, вагон раптово загальмував. Євген визирнув у вікно. Прямісінько на колії лежав напівроздягнений молодий чоловік. Курсант не розгубився. У пригоді стали знання з психологічної підготовки. Почав його за плече тормошити, щоб він якось звернув на мене увагу, але чоловік починав лише плакати на мої дії, він почав реагувати слізьми. Я зрозумів, що чоловік, коли він почав плакати, я вже зрозумів, що чоловік іде на контакт. Мені потрібно його прибирати з рейок. Разом з небайдужими Євген відтягнув молодика з колії, викликав поліцію. Поки чекали на патруль, виявилося, у врятованого особиста трагедія. Він – переселенець Донеччини. У відповідь на питання Євгена про рідних та домівку – лише плакав. Викладачі курсанта говорять, Євген все зробив правильно. Найбільш тяжче, це встановити саме психологічний стан людини, яка, власне, налаштована на суїцид, якщо вона налаштована на суїцид. Зачасту особа, яка безпосередньо націлена на скоєння суїциду, яка вже прийняла це рішення, вони це не роблять у публічних місцях. Це, як правило, є демонстративно, це привернення певної уваги. Стати поліцейським Євген вирішив ще у школі. Для нього це справа сімейна. На сторожі правопорядку стоять його батько, брат та дядько. Свою професію обрав за покликом серця, говорить хлопець. За 3 роки навчання не обійшлося й без складнощів. Та після випадку на рейках вкотре переконався у своєму виборі. Я зрозумів, що я не дарма обрав цю професію і що
Дякую, що мене навчили, як діяти в цих ситуаціях, і я можу допомагати людям. Однокурсниця Євгена Анастасія теж не з боязких. Біля супермаркету на проспекті Гагаріна дівчина затримала хулігана. Чоловік на підпитку намагався відібрати у військового пакет з продуктами. Дістав палицю зі сміттєвого бака та почав кидатися на людей. Дівчина не розгубилася. Коли він наближався все ближче до дітей, підходив до зупинки, де були люди. Я вирішила, що діяти треба дуже швидко, бо часу дуже мало. Я підбігла до нього ззаду та вихватила в нього палицю та викинула. Через хвилину або дві десь приїхав наряд патрульної поліції. Я пояснила їм всю ситуацію та вони його затримали. Бути поліцейською – мрія Анастасії з дитинства. Завжди захоплювалася правоохоронцями у формі. Обраний фах – до душі, говорить дівчина. Я бачу віддачу людей після цієї ситуації, коли цього чоловіка увезла патрульна поліція. Ця жінка підійшла до мене і почала дякувати. Мені так на душі було приємно. Затримувати правопорушників курсантам університету внутрішніх справ не вперше. У час біди містяни звертаються до них вже як до справжніх поліцейських, говорять викладачі. Лише за останній рік подяками від ректора та міністра внутрішніх справ нагородили 14 курсантів вишу. Це ті курсанти, які, скажімо так, поза службовий час не залишились осторонь, а надали необхідну допомогу, наприклад, в результаті дорожньо-транспортної пригоди до медичної підготовки постраждалим особам. Своїми вихованцями викладачі пишаються. Говорять, курсанти впевнені в своїх знаннях та силах. Практикуватися починають вже з першого курсу, а з досвідченими поліцейськими працюють впродовж цього навчання. Ніколь Санченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». До Херсону 14900 кілометрів. В Антарктиді поблизу української станції Вернадського відтепер є вказівник до деокупованого міста. Показчик пофарбували в синьо-жовті кольори і додали зображення кавуна. Крім того, учасники 27-ї антарктичної експедиції встановили вказівник до міста Героя Бучі. У планах розмістити таблички і до інших населених пунктів, які вже звільнили від росіян. Вони можуть працювати на двох фронтах, доносити світу правду та стояти на захисті своєї землі. Камери для новинних репортажів їм замінили екрани до бойових дронів, а зброя тепер не тільки словом. Боронити нашу країну з перших днів Великої війни пішли журналісти, оператори, режисери монтажу та навіть візажистки. Більшість – без бойового досвіду, але з палким бажанням здобути справедливість. У день професійного свята розповідаємо про героїв-телевізійників. Вони дружать вже більше 10 років, і як колись їх об'єднала камера, якою по черзі знімали сюжети у новини, зараз єднають спільні бойові задачі. В операторській сфері Олександр половину свого життя почав знімати з 19 років і не розлучався з камерою до 1 липня. Тоді прийняв рішення йти на фронт. Наш батальйон знаходиться в Донецькій області, це наша зона відповідальності. Там ми займаємось розвідкою та дорозвідкою, аеророзвідкою. У військовий час, коли я прийшов всередині літа, мої навички телевізійника стали мені в нагоді. А Василь вирішив фільмувати робочі будні. Тож спочатку Великої війни веде тік-ток батальйону. Робота зараз майже та сама, що й була на телеканалах, кажуть захисники. Єдина відмінність, коли керуєш коптером зараз, тебе можуть вбити. Тік-ток я почав вести, тому що мені хотілося поділитися з людьми радістю, позитивом та гарним настроєм. І все якось полетіло, закрутилось. На мене вже підписалось майже 50 тисяч підписників, і я не збираюсь зупинятися, буду йти далі. Ми зібрались з нашим невеличким страйкбольним ком'юніті і вирішили, що ми будемо щось робити. Хтось пішов захищати Україну в територіальну оборону, хтось в ЗСУ. А хтось почав займатися волонтерством. Десь на Донеччині за 2 кілометри до позицій російських окупантів вистежують ворога друзі-оператори. Кажуть, вони як мушкетери і стоятимуть до останнього. Але кожен з нас може полегшити їхню службу. У потребі захисників різноманітні військові аксесуари. Кілька гривень подяки чекає ось ця банка. Що зарежу? Скачка. Ні, б'ють? Ні.
А це Віктор Він, етнічний росіянин. У 14 років разом з сім'єю переїхав з Воронезької області до Луганська. Потім навчався на журналістиці у Києві і за розподілом – Дніпро. Перший репортаж, згадує, провів у 84-му році. Але справа життя, каже, якою завжди була журналістика, стає хобі, коли перед країною постає велика загроза. Війна мене навчила, по-перше, іще більше любити землю, на якій ми живемо, Україну. Ви знаєте, я вже прийшов в нинішній ситуації в Донбас, хоча я й жив там 4 роки, я ж не був в цій місцевості, там. Ми живемо в Україні, не знаємо своєї держави, не знаємо, які у нас красиві міста, села. На війні Віктор з 2014-го, 26 лютого, знову став на захист країни. Як тоді – на Донеччині, так і зараз. Спочатку були під Бахмутом, потім у Слов'янську, Краматорську, пройшли Куп'янськ, Сєвєродонецьк. Під Лиманом журналіст отримав важке поранення. Побратими несли його у безпечне місце 6 кілометрів. Кілька операцій у Донецькій області і зараз реабілітація у Дніпрі. Віктор каже, мабуть, має ангелочка і не одного. Зараз вже працює у спортзалі, закачує ногу і планує зіграти у футбол. Сьогодні піднесений настрій, тому що ми перемагаємо, ми зараз наступаємо. Ви знаєте, після звільнення Херсону зараз підемо зачищати лівий берег Херсонської області. Ну і, звичайно, Донбас, а потім вже Луганськ, Донецьк, ну і, звичайно, Крим. За даними Національної спілки журналістів України, російські військові з початку Великої війни вбили щонайменше 43 співробітники засобів масової інформації. Допомагаємо нашим захисникам, аби й надалі їхньою зброєю залишалось лише слово. Ольга Величко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Побажання від пересічних дніпрян для бійців «Інформфронту» дивіться після випуску новин у «Народних експертах». На цьому в мене все. Бережіть себе, заощаджуйте електроенергію і все буде Україна!